74-річний Кіюкі Цуцуї цілий тиждень блукав у горах, споживаючи лише шоколад і воду зі струмка. Поки його знайшли рятувальники, японець хотів піднятися в гори у префектурі Ніігата, однак на висоті приблизно 1000 метрів оступився і зіскознув зі стежки. На сполох забили його родичі, коли старий не повернувся у належний час. Рятувальники помітили дідугана з гелікоптера. Нині загрози життю літнього альпініста немає.